А доки тривав сюжет, до нас у студію завітали призери всеукраїнських змагань, а також учасники європейських конкурсів зі спортивно-бального танцю. Це Анастасія Струкова, а також Олександр Титарук. Доброго вам ранку. Добре. Я дивлюся, скільки от зараз з'явилося у нас в студії різних кубків, грамот, дипломів, медалей. Це все ваше. За який період часу вдалося стільки разів перемогти? Почали ми дуже прям сильно змагатись останні 2 роки. Ми танцюємо 3 роки, а перший рік ми готувалися і тренувалися. Тобто це за останні 2 роки стільки вдалося різних нагород, так? Кубки, я так розумію, це за перші місця, так? А вже у вас також є і другі, і треті місця, і срібло, і бронза, так? Так було всяке. Чому ви вирішили зайнятися взагалі цими танцями спортивно-бальними? Чим вони вас привабили і коли це сталося? Мене мама завела на танці, дякуючи їй, у 6 років. Тоді я ще не знала, чи я буду цим займатися професійно, чи в мене буде якийсь спортивний інтерес до цього. Але потім танці почали мені подобатися, і я почала так і далі танцювати. Тобто сподобалось, а це було одразу з партнером ви танцювали, чи спочатку це були одиночні танці? Спочатку я була з партнером, але спортивно-бальні танці – це їх проблема в тому, що багато партнерів кидає танці, і уходять на інші види спорту, і тому я десь роки так 4 була без партнера. Ось, між іншим, так, це дуже важлива тема, коли дуже складно, так, тут вже не залежить все не від однієї людини, а від двох, від пари. І дійсно, коли партнер десь може перестати займатися танцями, то це дійсно ціла трагедія, напевно, так? Так, а розкажіть, будь ласка, Олександр, а ви коли почали займатися танцями, коли це було теж в дитинстві? Так, 15? Звичайно, привели мене у 5 років. Також почав займатися, але це було хобі. Потім з часом зрозумів, що мені це подобається, і почав займатися більш професійно. Угу. Почали більш професійно. В парі ви вже скільки? 3 роки з Настею. 3 роки танцюєте, тобто ось ці 3 роки, про які ми щойно говорили. Згадайте про, напевно, найвище своє ось таке досягнення, найвище. Ну, як ви вважаєте, от що такого, де ви перемогли, що вам найбільше сподобалося? Ну, я вважаю, що останній турнір, коли ми отримали 2 других місця, це був нещодавно чемпіонат Житомирської області, і саме на цьому турнірі нам видали, призначили майстрів спорту України. Угу. Нічого собі. Знаєте, от, коли ми зустрічаємося в студії, ми бачимо вас красивих, ми бачимо те, що у вас є якісь нагороди, але хочеться побачити вас у танці, як це все виглядає. Давайте зараз потанцюємо для глядачів каналу UA Житомир. Звичайно. Давайте, проходимо. But they never wanna leave. Just
Дякуємо, дякуємо за такий танець. Присідайте, будь ласка. Дуже гарно. Мені сподобалось, як ви танцюєте. Дійсно, багато кажуть, що потрібно в танці не лише правильні рухи, не лише вміти досконало передати кожне па, а важлива також харизма. І це грає велику роль і відіграє роль на змаганнях, так? Що ви скажете з цього приводу? Це правда чи ні? Що зважають не лише на те, як танцюють, а на зовнішній вигляд, на харизму, скажімо, на енергію, яка йде від учасників. Чи це правда? Да, так, звичайно, це правда. Харизма відіграє велике значення, тому що... Захекалися, так танцювали. Ну, не тільки тренування там... Техніка. Техніка, да. А навіть саме майстерське треба... Майстерність мати. Майстерність мати до цього. А, ну от майстерність, ви вже, напевно, коли приїжджаєте, чи є такі от постійні сильні пари, які ви вже знаєте, і от саме з ними ви змагаєтеся? Чи є такі пари, так, і звідки вони, з яких міст України, де сильні пари? Найбільше в Києві, бо там сильні тренери, і, звичайно, Столиця. Там, да. Центр танцювального спорту, але є також майже в кожному місті є якась сильна пара, яка дуже сильна. Ну, ви в Житомирі найсильніші? В Житомирі, да. Да. Зрозуміло. Ну, головне, напевно, також бути впевненим, так, в своїй перемозі. Наскільки от грає ось таке самоналаштування, позитивно чи негативно, під час змагань? Чи важливо все-таки от налаштувати, що я найкраща, ми найкраща пара, ми переможемо і все, і нам немає рівних? Ну, звичайно, без цього дуже добре виступити неможливо. Неможливо. Скажіть, будь ласка, чи правда про те, що коли готуються, наприклад, до якогось чемпіонату, до якихось змагань, потрібно дуже багато працювати, потрібно весь час тренуватися, чи не щодня і чи не щогодини? Звичайно, якщо ти хочеш добитися хороших результатів, то ти маєш працювати багато. Хто вас тренує? Костриця Тарас Анатолійович. Тренер, яку роль відіграє тренер, на вашу думку, в досягненнях ваших особистих? На відсотків 70-80. Він робить майже всю роботу, яку потрібно для гарного результату. Ну що ж, ми бажаємо вам показувати якомога вищі результати. Давайте швиденько, яка мрія? Перемогти де? На чемпіонаті світу, можливо? Так, звичайно. Ну що ж, бажаю вам успіхів. І нагадаю, ми сьогодні спілкувалися із призерами всеукраїнських змагань, чемпіонатів Європи, переможцями, українськими переможцями зі спортивно-бальних танців Анастасією Струковою та Олександром Тетеруком.